Змінюються часи та ідеали краси, але проблема видалення зайвого волосся на тілі залишається актуальною, як і тисячі років тому. А влітку ця тема постає ще більш гостро. І які методи епіляції і депіляції найбільш ефективні, і яка між ними різниця, розкаже косметологиня та майстриня з депіляції Оксана Овчинникова. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Оксана. Знаєте, от і кажуть хлопці, ну, їм на одне – депіляція, епіляція. Ну, от, якщо ще виговорять це слово, то дуже а от, але хочеться дізнатися, що таке насамперед депіляція, епіляція, яка між ними різниця. Добренько. Я розкажу вам, але так почну трошечки з історичних таких фактів, щоб ви собі не думали, наші глядачі, що депіляція – це щось таке нове. Депіляція, вона дуже давно існує, і використовували жінки колись різні методи її. Це були і смола з дерева, це були так, це були такі лампи для спалювання. Наприклад, Єлизавета перша, вона вела жорстокі, вела такі методи, що вони збривали бруки, якщо ви пам'ятаєте, і носили такі капелюшки. Ага. От. Взагалі мода така вже започаткувалася, це було 20 століття, жінки почали вже звертати на себе увагу. Перш за все, вони депілювали собі пахові зони. Mm-hmm. Ось, так було гарно, вони ті фотографії робили і багато-багато. Ось, якщо зараз в сучасному світі таке питання було депіляція і епіляція, воно відрізняється, звичайно відрізняється, тому що депіляція – це ми забираємо видиме нам волосічко. Частину тільки цього поварки. Небажане, небажане видиме волосся, ми його забираємо. А за допомогою епіляції ми вже видаляємо скореним з волосяним фолікулом. От, і вже який метод обрати жінкам чи чоловікам, вони вже самі собі вибирають, дивлячись, звичайно, на фінанси і взагалі. Ну, ця тема занадто широка, щоб ми зараз занадто, обговорювали так. І депіляцію, і епіляцію. Давайте закцентуємо увагу саме на депіляції, так, і обговоримо, які є методи саме найпоширеніші. Взагалі, методи депіляції їх є багато. Це від станка, від бритвочки, до гелів, до мусів, які мають собі такий pH, що дозволяє забрати волосічко. Є воскова, є цукрова, така, як називається, як шугарінг. Так. Ось, наприклад, я в своїй роботі користуюся двома з таких методів. Це є воскова депіляція і це є шугаринг. А чому саме цими? Вважаєте їх найбільш ефективними? Найбільш так, ефективними, тому що такі засоби, як бритвичка чи там оці муси, вони по собівартості дешевші, ось, але вони мало ефективні. Це є 2, це є 5 днів, на декілька днів. Так. А так ми такими методами депіляції, як воск і шугаринг, ми можемо забрати волосічко от на певний період часу. Це є 2,5-3 тижні. А яка різниця тоді між воском і шугарингом? Різниці між ними немає, є просто різні техніки нанесення і техніка в процедурі взагалі. Пані Оксана, скажіть, а наскільки часто звертаються за шугарингом чоловіки? Ну, зараз. Нічого смішного. Так, нічого зараз дуже багато чоловіків, футболісти, повірте, футболісти, спортсмени. Спортсмени, плавці такі, що їм треба було, вдягаєш костюмчик, їм так, треба плавти, щоб чертя не було, знаєте. Зараз що ми тут поговоримо? Я зараз прийду. І я вам скажу, що чоловіки, які, є ж такі чоловіки, знаєте, і гарячі крові, що в них така волосяна частина зайвого дуже волосся, активна, вони хочуть так забрати і взагалі. Якщо звертаються, вони вже потім стають і частими клієнтами. Тому нема що дивуватися. Наприклад, в Європі чоловіки, щоб одіти там шортики чи ще щось такі, видаляють волосечко, тому що це якесь не нове щось таке. Давайте тоді обговоримо, можливо, побічні дії, які можуть бути стосовно шугарингу і воску. Ну, дивіться, як таких побічних дій, я вам скажу, що немає. Є просто неправильний догляд. Постдогляд або підготовка. Давайте тоді обговоримо, яким чином підготуватися. Задоволенням. Наприклад, людям майстер шугарингу розказує, чи майстер там воскової депіляції розказує перед тим, що робити. Це є скрабування, це є 5-7 днів перед тим проскрабувати тіло. Для того, щоб шкіра наша оновлюється, відшаровується епідерміс, щоб краще прилягала ця пасточка чи віск. От ми робимо скрабуваннячко, змиваємо собі із чистенькими, гарними ногами, не мастити, ну, там, з різними місцями, не мастити нічими, ні жирними там, кремами, ні муслами, нічого. Чистенька, гарна шкіра, приходимо до майстра, майстер вам допомагає. А звичайно, як відбувається відпарювання, чи яким чином, ні, щоб легше воно пройшло? Ні, ніякого відпарювання. Відпарювання хіба десь там вдома. Скотч! Відпарювання – очистка. Саме головне,
головне це є очищення, от вже талькування в нас для кращої адгезії, щоб воно прилягало. І все, і постдогляд це обов'язково. Це закрити пори, це порадити клієнту, щоб ну певні поради, що там 2 години пори відкриті, щоб він не мочив, не змочив, нікуди там не йшов. Це спортзал. Я знаю, можливо, різні... біпантен чи якісь там креми, які щось таке заспокоюче. Так, ну можливо, вже потім, як вже такі роздратування, то можливо, якщо там клієнт подзвонить, щось пожаліться, ми можемо приписати. От а в кінці, взагалі, це такий заспокоюючий є лосьйон. Заспокоюючий лосьйон наносиш спокійненько і радити клієнту не виходити. Наприклад, от зараз такий період, я скажу для глядачів, що сонце, палюче сонце для того, щоб після депіляції не виходити, це можуть бути пігментні плями, опіки. Так. Розкажіть, можливо, про категорію жінок і чоловіків, уже, власне, яким заборонено користуватися цими методами? Дивіться, ну це, звичайно, в першу чергу, це люди, і жінки і чоловіки з низьким больовим порогом. Наприклад, до такої процедури треба трошки приготуватися. Морально, так. Морально, звичайно. Можливо, ось, це є вагітні жінки, розумієте? Ну, можна і заспокійливі. Ось різні методи можна вибрати. От через магазин. Тут собі налаштувався, а прийшов і сказав, ні, не буду. Так, звичайно. Таке так. Ну, це рішення кожної людини, тому що ми нікого не можемо заставити. Мусить бути це такий настрой. Так, і, друзі, хочу сказати, якщо у вас виникають питання з нашої розмови, телефонуйте нам в студію, телефон ви бачите на своїх телеекранах. Я ще хотіла дізнатися, ось ці процедури, їх можна робити в домашніх умовах самостійно чи тільки під доглядом професійного майстра в салонах краси? Ну, на мою думку, вдома можна робити все. Але робити це правильно, от знати, що, куди і як. Можна вдома робити все. Але краще довірити, звичайно, своє тіло майстру. Майстер знає, куди, в яку сторону, як що куди зробити. Ну, є ж такі важкодоступні місця, що вдома ти не дуже там щось самостійно можеш зробити. Так. Саме головне не нашкодити собі, не нашкодити своєму тілу, щоб потім було якихось таких ситуацій. Ось я знаю, що можна оцей шугаринг, крем для шугарингу можна в домашніх умовах зробити, так? Якийсь там цукор розмішати? Так, можна зробити в домашніх умовах, але ж кажу, краще і зручніше вже зараз є в наш час такі готові пасти, краще ними користуватися, тому що неможливо, яка піде реакція. Краще це робити під наглядом майстра, нормальними пастами, або якщо ви хочете вдома робити, ви хоча б на одну процедуру треба прийти, подивитися, якщо, і спитати свого майстра, він вам порадить. Вже побачиш, так, яку пасточку, там, яка техніка, ось. Я думаю, що спокійно, що вдома можна робити все, але все з розумом. І закінчити обов'язково процедуру також з розумом. Але, Мирослава, мені здається, що в нас був сюжет, так, випуск, де ти в домашніх умовах так пробувала оцей цукор, так, що там мети. Всі продукти позабирала, потім не було що їсти. Ті ноги. Я хотіла дізнатися про цю нову політику. Який найдешевший метод депіляції, який найдорожчий? Ну, дивіться, найдешевший, можемо сказати так, дешево, але короткочасно. Тому що таки найдешевший це у нас бритвочка, оці муси, гелі. Ось, звичайно, вже якщо піднімається планочка трошки вище, ми вже робимо там воскову депіляцію, там шугарин, то все, звичайно, що воно коштує. І кожен майстер себе оцінює по-різному. Є такі майстри, що роблять там швидше, вони вже знають, як свою роботу оцінити. Ось, і клієнт має бути готовий. Він має запитатися, скільки, яка ціна, і що, але чому цей майстер себе оцінює? Можливо, це гарна робота, там, ну, час, все затрачається. Ось, і, звичайно, вже такі далі планки, це там епіляція лазерна, фотоепіляція, електроепіляція, різні є. Кожна людина вибирає по своїх коштах. Ось, наприклад, якщо є категорія жінок, які все-таки вдаються до класичного методу бритва, якою має бути бритва, скільки лез має бути для того, аби це було не зашкодило власне тілу і шкірі? Ну, про бритички я так не дуже чисто так для себе і для вас, і для глядачів розкажу. Ось, щоб користуватися бритвою, це дуже є зараз такий
такий міф. По-перше, бритва має бути так, має бути гостра. Ось, але всі жінки можуть і неправильно це робити. Як ви казали, чи треба робити розпарювання? Треба. Або в душку, або ще то щось намилити, якимось мильним розчином, чи гелем для бриття. Ось. Але брити його не по ходу зверху, а донизу. Проти тому шерсті. Що так, ми можемо проти шерсті не брити. По-правильному. Ну, але зараз всі так роблять. Тому що пошкоджується шкіра. Я знаю, що одноразові вони дуже погані для того, аби користуватися ними. Тому що треба купувати саме такі, які мають більше лез. Так, вони мають більше лезо, ви собі там підкручуєте і робите так колись. Ну, зараз це вже відійшло трошечки, слава Богу, на другий план. Ось, жінки зараз себе люблять. І я дуже рада, що вони дуже себе люблять. Ось, і користуються різними такими вже сучасними методами. Я думаю, що ми прийшли до кращого. Але, в принципі, я знаю, що і шугаринг, і віск – це не надсучасні методи. Так. Так, є більш сучасні. Так, але вони доступні. Угу. Вони доступні. Угу. Ну, так, посередньому доступні по ціні, по якості, що можна спокійно його використовувати. Віск також можна придбати в магазині, так, і потім користуватися вдома, якщо ти вже знаєш правильну так, техніку. Так, можна вдома користуватися, ну, але для того потрібно ще і спеціальні інструменти, це воскоплави, там шпателі. Шпателі? Так. Але це не ті шпателі, що там плитку. Ні, не ті, це одноразові можна використовувати, це обов'язково. Якщо ви приходите до майстра, ось ви дивитесь, якщо майстер має одноразовий набір, це чудово, але якщо має він вже такі шпателі там, такого типу, вони мають бути обов'язково простерилізовані. Угу. Ось. Є ще воскові смужки, так? Можна ними користуватися? Так, можна ними користуватися. Угу. Ну, я говорю, кожна людина для себе це вибирає. Якщо людина попробує, якщо їй гарно, їй сподобається, чому б ні? А яка частина тіла найбільш чутлива, якщо брати до уваги саме той момент, коли ти робиш депіляцію? Ну, дивіться, частини тіла, звичайно, що не відрізняється. Є більш чутливі, є менш чутливі частини тіла. Ну, для жінок це звичайно, больовий поріг, це їхні зона бікіні, так, інтимні місця. Ось. Але вони також можна робити в певний період. Бо якщо в жінки є цикл, якщо ми робимо, наприклад, це до менструального циклу, це дуже збільшений больовий поріг, краще це вже робити в стані спокою. Цикл пройшов, ось, і ви спокійно собі йдете до майстра і робите. Але з кожним разом депіляція стає все менш болючою, тому що так, волосинки зменшуються, стончуються. Зменшується меланін, стончується волосинка, і вони то все-таки з часом вони стають все менш... Менш чутливі, дрібними, так. І вже не так помітні. Вже не так помітні і вже не такі болючі відчуття. То, наприклад, якщо користуємося саме цим методом віск, так і шугаринг, скільки часу? 2 тижні, 3 тижні? Чи це залежить від людини? Залежить від людини, від її, як неї росте волосічко, який неї, відбудовий взагалі. Ось. Взагалі дивитися на людину має бути дерматокосметолог або дерматовенеролог. Ми дивимося, яка людина є. Може це якесь оволосіння таке по такому типу, там, гірсутиз. Оце забагато волосся. Я думаю, що косметологи і майстри депіляції мають дуже звертати на це увагу. І якщо ви бачите якісь проблеми, просто порадити клієнту там, звернутися до ендокринолога, що жінка там, до гінеколога. Це також призводить до непоправних наслідків. Наприклад, жінок це полікістоз яєчників, таке більше оволосіння по чоловічому типу. А є ще така проблема, як волоски, які вростають. Так. Коли ця проблема виникає? Під час, можливо, саме якийсь із цих методів і провокує це? Дивіться, проблема виникає в нас, перш за все, це постдогляд поганий. Угу. Це носіння тісного одягу після процедури. Тіло повинно дихати після процедури, тіло повинно, нічого його не повинно стискати, ось, ніяких тертя, виконувати всі правила і все буде чудово. Якщо справді, якщо вже є там розтання чи щось, звернутися, якщо ви зробили майстра, звернутися до майстра, майстер вам допоможе. Допоможе. Це, перш за все, це правильна робота майстра, правильна ваша робота і правильний поздогляд, і все буде чудово. Пані Оксана, ми вам хочемо подякувати за те, що завітали нас в студію і за те, що розповіли, що таке епіляція, депіляція. Думаю, вам трішки більше знати. Да, ви користуйтеся, приходьте. Особливо, знаєте, от ти згадали ми про станки.
Обов'язково, це я не маю з собою. Обов'язково, ні, обов'язково, щоб в чоловіків не забирали. От так, звичайно. Але дякуємо, що розповіли. Тема справді дуже цікава. Дуже рада, дуже рада була вас бути, дуже рада глядачам допомогти. Хай глядачі будуть завжди гарні, дякую, здорові і красиві. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була косметологиня та майстриня з депіляції Оксана Овчинникова. Бажаємо вам гарного дня. Дякую.